Ці воїни згадуються ще Гомером в Іліаді. Вони були безстрашні в бою, оскільки вірили в переселення душі. Вони вплинули на військову справу стародавньої Греції так, що назва їх найманців стала ім'ям цілого роду військ. У них була унікальна зброя, якої боялися навіть римляни. А ще їхньому царю Рим якийсь час платив данину. Ваш покірний слуга поправив лисячу шапку і наточив свій рамфей, щоб розповісти вам про крутих хлопців античних часів – фракійців. Якщо вам до душі моя праця, приєднуйтесь до гільдії спонсорів каналу на Ютубі чи Патреоні. В нас є круті плюшки, бо навіть найкращий скрипторій потребує свічок, паперу і трішки підтримки. Індоєвропейські племена фракійців прибули на місце постійного проживання – це північний схід Балкан і північний захід Малої Азії – в кінці бронзового віку в процесі переселення народів моря. Їх, як союзників, згадував у Іліаді ще Гомер, а Геродот вважав найчисленнішим народом після індійців. Стародавні греки активно спілкувалися з фракійцями, хоч і вважали їх неотесаними варварами. Проте в грецьких легендах Орфей, який дав людям музику і танці, народився в Фракії. А в деяких версіях переказів звідти був ще й бог виноробства Діоніс. Так що, мабуть, еліни вважали фракійців хорошими музикантами і любителями хмельних напоїв. Жили вони родоплемінним ладом, а займалися в основному осілим тваринництвом. Проте їм пощастило, на території Фракії було безліч золотоносних річок, а також кілька золотих копалень. Тому не дивно, що легендарний цар Мідас, чий дотик перетворював все на золото, також був звідти. Фракійці відомі великою кількістю скарбів з дуже красивими золотими виробами. Незважаючи на велику кількість благородного металу, більша частина золота, звісно ж таки, осідала в руках племінної верхівки, пізніше відправляючись в гробниці вождів. А звичайні люди відправлялися в набіги на сусідів або ставали найманцями. Друзі, більшість, хто дивиться, не підписана на мій канал. Якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. З давніх часів фракійці завоювали собі славу відчайдушних воїнів. Проводячи час в набігах на сусідні племена, вони відточували військове мистецтво, яке пізніше стали продавати за дзвінку монету більш цивілізованим сусідам. Допомагало ще й те, що в релігії фракійців була присутня ідея про переселення душі. Воїни вмирали, сподіваючись на щастя в загробному світі і відродження, що робило їх ще більш безстрашними. Греки і перси наймали собі величезні загони знаменитих фракійських пельтастів – легку піхоту з дротиками. Назву вони отримали від єдиного виду захисного озброєння, яке носили – невеликого плетеного щита пельти, що вішався на дві петлі на передпліччі. Також воїна захищав плащ, високі до коліна шкіряні сандалії і хутряна лисяча шапка. Загартовані в боях фракійці були настільки ефективні, що незабаром вся легка піхота з дротиками стала називатися у греків пельтастами, незалежно від того, були вони з Фракії чи ні. Крім метальної зброї, у бійців були серповидні довгі ножі або короткі мечі під назвою сіка. Знать фракійців також була метальниками дротиків, але їздила на конях і носила шоломи, а іноді навіть обладунки. Часи змінювалися, фракійці стикалися з новими проблемами і ворогами. Приблизно в 400-х роках до нашої ери у них з'являється новий вид зброї – рамфея. Можна припустити, що це був подальший розвиток ножа сіки, який перетворився на дивовижний гібрид меча і списа. Розміром зброя була 140-150 см, з яких 60 припадало на рукоятку без гарди, решта – на бойову частину. Причому клинок був прямим з невеликою серповидною кривизною і внутрішнім заточуванням. При цьому якість виготовлення була такою, що зброя була досить легкою. Часто в похованнях, де є ромфея, знаходять і шоломи з панцирами. Так що, швидше за все, ми бачимо появу у фракійців якогось варіанту важкої піхоти. Більш того, описуючи зіткнення з варварами, греки кажуть, що ромфеї використовувалися разом зі щитом як колюча зброя. А в описі битви при Гідаспі союзні Олександру Македонському фракійці рубали хоботи слонам індійського царя Пора, саме ромфеями. Можна зробити висновок, що створення рамфеї – це відповідь народу, звиклого діяти в розсипному строю, на появу в їхніх полях грецької фаланги. Оскільки закидати дротиками стрій гоплітів, прикритих щитами, складно, бійці з ромфеями, як більш маневрені, могли заходити фаланзі у фланг.
При лобовому зіткненні вони могли перерубувати списи, користуючись дворучним хватом, і бити рамфеєю колючими ударами. Оскільки фаланга була озброєна 3-метровими списами, які гопліти тримали приблизно за середину, довжини рамфеї цілком вистачало, щоб протистояти їм. Допомагала ромфея і при атаці кавалеристів. Деякі джерела повідомляють, що ними підрубували ноги коням. Важливо врахувати, що за відсутності стремен, кавалерія, навіть та, що билася в ближньому бою, не була здатна на лицарський таранний удар. Тому їй доводилося під'їжджати до противника і колоти списом зверху або рубати мечем. Саме тому ромфею при певній частці удачі можна було підрубати коням ноги. Після завоювання Греції та Македонії Римом фракійці зустрілися зі знаменитими легіонерами і дали їм причуханки. До часу, коли фракійці зустрілися з римлянами, ромфея зазнала змін. Клинок став масивнішим і вигнувся, перетворившись на подобу серпа довжиною від 60 см до 1 метру. Метрова рукоятка дозволяла братися 2 руками, так що сила удару була жахливою. Римляни, які зіткнулися з подібною зброєю, описують страшні наслідки її застосування. Від удару фалькса не рятував римський щит скутум, його просто розрубували іноді разом з легіонером. При спробі парирувати зверху мечем відрубувалася кінцівка, а особливо люті удари навіть розрубували солдата від плеча до пояса. Саме через протистояння з даками, це одне з фракійських племен, римляни змушені були посилювати обладунки, роблячи спеціальний наруч на озброєну руку, посилюючи наплічники і зміцнюючи шолом в передній частині. Знаменитий Гай Юлій Цезарь думав про завойовницький похід на фракійців, які любили нападати на підвладні Риму території, але не встиг. Пізніше даки, які об'єдналися під проводом царя Децибала в 86-му році нашої ери, вторгнулися на межі імперії. Розбивши місцеві війська, вони захопили майже всю провінцію. Тому в 87-му році імператор Доміціан відправив полководця Корнелія Фуска в карательний похід. Витіснивши загарбників з території Риму, Фуск повів війська через Дунай, але потрапив в горах на перевалі під назвою Турну Рошу в засідку. Даки повністю розгромили легіони, забрали всі аквіли і вбили Корнелія. Уже наступного року Тетій Юліан повторив похід і навіть виграв битву при Тапе. Але втрати були настільки великі, що в результаті імператор Доміціан був змушений укласти з Децибалом досить принизливий мир і платити йому данину. Можливо, саме через це його пізніше і скинули. Лише імператор Траян зміг остаточно перемогти Децибала і підкорити даків, утворивши провінцію Дакія в 106 році. На честь тріумфу він звів знамениту колону Траяна в Римі. Незважаючи на військові перемоги, римляни найчастіше намагалися мирно співіснувати з рештою фракійських племен. Більш того, фракійські вожді, які перебували під культурним впливом Риму, часто заповідали свої території імперії, якщо залишалися бездітними. Так, фракійці стали римськими підданими, а їхні знамениті пельтасти і воїни з фальксами – ауксиларіями, тобто бійцями допоміжних підрозділів римських легіонів. В амфітеатрах же ж з'явилися гладіатори-фракійці. Спочатку вони були з військовополонених, а пізніше стали просто видом бійців, незалежно від походження. Їхньою головною особливістю був кривий меч Сіка, молодший брат величезного і жахливого для легіонерів в бою фалькса.